Добрий вечір, дорогі друзі. Мене звати Дарина Ковальчук. Я би хотіла сказати декілька слів ще до конкурсу, який вже пройшов. Ви знаєте результати. Вітаю всіх переможців. По-перше, я хотіла подякувати організаторам за надану можливість стати членом журі, власне. І ви знаєте, це велика відповідальність, але з цією відповідальністю я отримала ні з чим не зрівнянне задоволення. Тому вклоняюся низько кожному з учасників, друзі. Ну, це щось неймовірне, ви знаєте, те, що ви зробили. Ну, по-перше, звичайно, ви знайшли сили, час, місце, сміливість для того, щоб вивчити ці вірші або навчитися їх гарно читати і надіслати це відео. Це все, звичайно, вимагає, ну, знаєте, сміливість, якнайменше. І, по-друге, ви знаєте, з кожним віршем ви надіслали нам частинку своєї душі, що те саме, знаєте, унікальне і зворушливе, чого неможливо знайти і купити неможливо ні за які гроші. Особлива подяка тим, хто лише вчить українську мову, тим, хто не може розмовляти ще. І ви знаєте, я лише можу уявити, наскільки хвилююче це могло бути для вас. Вивчити ці вірші і розказати їх на публіку. Це дуже вражає. Дякую. Будь ласка, продовжуйте вчити українську мову. І ось так розповідайте нам вірші. Бо ви знаєте, від кожного з вас я відчула, ви як актори, ви змушували мене сміятися і плакати. І ось так, власне, це і називається гарно прочитати вірш. Коли, знаєте, я все це відчуваю в своєму серці, все, що ви передаєте. Тому дуже вам дякую. Ну і, звичайно, не можу не сказати декілька слів про наших наймолодших учасників. Які ж ви талановиті, які ви сміливі і які ви солодкі. Тому хочу декілька слів сказати. Іване Андрійовичу, Терещенко Іван Андрійович, розказував нам вірш «На зеленому горбочку». Ти розповідав, вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило. Я хочу сказати, що ти як сонце. Всіх нас настільки звеселив, стільки приємних емоцій нам подарував. Дуже-дуже дякую тобі. Гладка Поліна, білочка восени. Який довгий вірш. Яка ти молодець, молодець, як ти його вивчила. Ти розповідала, щоб не вкрали їх лисиця або хитрий бурундук. Мені здається, що якщо б вони порівняли горішки і твій солодкий язичок, то вони б, мабуть, не за горішками прийшли, а за тобою і вкрали б тебе, таку гарнюсю нашу. Дуже дякую. Також та бабуя Марта. Осінь гарна молодиця. Ну, осінь прикрасила Тбілісі, прикрасила всю Грузію, Україну, весь світ. А Мартечка прикрасила, така чудова дівчинка, наш конкурс. Дякую тобі дуже, щиро дякую. Також Копчак Ігор. Хоч малий ти невеличкий, але скільки позитиву ти нам даруєш, Ігоре. Дуже-дуже тобі дякуємо. Ти мене так звеселив. Я просто хочу сказати, браво! Скільки артистизму. Ти маєш стати актором. Ну, хоча б наполовину. Сашко Шустак. Який дорослий, як ти. Розповідаєш гарно. Ти знаєш, ти розповідав, що випав перший сніг,
про це розповіло зайчатко, так? От я хочу тобі сказати, що такі ж радісні емоції ти нам подарував. От коли випадає перший сніг, ми дуже радіємо. Ми кажемо, нарешті, треба, можемо йти на вулицю грати, так? Ось я коли тебе побачила і послухала, мені так захотілося грати, співати, танцювати. Ну, такий ти молодець. Шуйкова Мілана, усе моє. Боже, ну це просто актриса. Ну, подивіться на неї. Яка вона ніжна. Ти говорила, що воно за диво. Усе так незрадливо. От я б сказала про тебе, ну що вона за диво, ця дівчина. Яка краса. І також Калугіна Софія. Яблонька. Як ніжно. Як чудово ти розповідала про квітки. І ти знаєш, мені хочеться тебе назвати Софія Яблонько. Дуже тобі дякую за те, що ти взяла участь у нашому конкурсі. Будь ласка, вчи українську мову ще, вчи українські вірші, я маю на увазі. І розкажи нам більше, добре? Дуже-дуже ви мені порадували всі. Я ще раз вам хочу подякувати. Побажати вам великих успіхів, миру, любові, добра. Посміхайтеся, вчіться, любіть один одного. Будьте щасливі. Дякую всім, друзі. І сподіваюся, наступного року у нас буде навіть більше учасників, буде ще веселіше. На все добре.